За останньою інформацією, Євгеній Пригожин зустрівся з активістами «Кіберфронт Зе» на місці загибелі Владлена Татарського. Тобто можемо зробити висновок, що шок-мобілізація спочатку зеків уже розпочалася? Насправді Росія потребує мобілізації і не може проводити її офіційно, тому що неуспіхи на фронті породжують певні суспільні настрої, дуже негативні. Будь-якого успіху не досягти не вдалося. За цей час навіть тут, на Донбасі, де Росія максимально сконцентрувала свої сили, свою вогневу міць, не шкодує своїх солдатів, вона не може досягти якихось стратегічних успіхів, тому, можливо, цей теракт для них є підґрунтям для того, щоб заохотити патріотичну громадськість їхати на війну в Україну. Але всі вже в Росії розуміють, що це квиток в один бік, що сюди можна приїхати, а звідси можна поїхати виключно в чорному пакеті. Тому не думаю, що такі заходи допоможуть Росії. Все більше і російська політична еліта, і російське суспільство розуміє, що вони приречені цю війну програти. Тому не вірю, що будь-які такі кроки дозволять їм мобілізувати зараз патріотичні настрої настільки, щоб черги біля військкоматів в них були хоча б такі, як в нас на початку війни. Тому що їхній весь патріотизм закінчується якимись дописами чи відосиками на відео, і вони ніколи не будуть, і в них ніколи не буде такої народної мобілізації, як у нас, коли в перші дні війни, коли не було зрозуміло, що відбувається, чим все закінчиться. Українці стояли біля військоматів, йшли просто на вулицях, брали зброю і були готові битися навіть поза там офіційними армійськими частинами. А на що ж тоді сподіваються в Росії? Росія сподівається на затяжну довгу війну. Росія сподівається, що вона виснажить Україну. Росія сподівається змінити суспільну думку в Україні. Я хочу нагадати, що всі наші війни з Росією, за нашу історію їх було дуже багато, їх було десятки. Найбільше Росія вигравала, коли вона знаходила п'яту колону всередині України, коли вона приводила до того, що суспільство починало гристися між собою. Як казав Іван Мазепа, самі себе звоювали. Тобто Росія буде, завжди успіхи Росії були в тому, що Росія колола Україну зсередини, знищувала Україну зсередини. Тому нам дуже важливо зберігати цю єдність, нам дуже важливо пам'ятати, що війна триває, що ворог сидить в Москві, що про будь-які внутрішні речі ми можемо говорити тільки тоді, коли ми поставимо крапку на російському імперіалізмі. Тому що цей фронт Путін буде використовувати. Зараз ми бачимо, він посилює свої інформаційно-психологічні операції, як в країнах наших партнерів, так і в Україні він це буде робити. Буде наростати втома війною, тому нам дуже важливо, буде наростати бажання забути про війну. Інколи ми, коли маємо можливість почитати новини, ми бачимо, що багато хто в Києві і західніше забув, що в країні триває війна. Тому, власне, от в цьому завжди були успіхи Росії в Україні, і нам треба не дати їм жодного шансу цим скористатися. Пане Юрію, ось ліквідація безпосередньо російського пропагандиста Владлена Татарського, як зазначив Михайло Подоляк, про те, що зараз в Росії відбувається поїдання павуків в банці одне одного. Чи поставлено вже, ось, знаєте, відлік з тим, що вони дійсно поїдають один одного, і з вашого розуміння, чи відповідає це дійсності? Мені важко казати, що відбувається в Росії, але, очевидно, військові поразки будуть вести до того, що шукатимуть крайнього. Очевидно, в Росії є одна людина, яка винна найбільше за те, що сталося, тому коли там минки сваряться між собою, хто більший дурень, чи Герасимов, чи Шойгу, чи якийсь інший російський воєначальник, який гробить своїх солдатів, поки що вони бояться, тільки в телефонних розмовах між собою вони розуміють, що проблема Росії, ключова проблема в Путіні, що поки є Путін, до того часу в них ситуація буде погіршуватися. Але нам, як солдатам, якби немає часу спостерігати сильно за політичним життям ні в Україні, ні в Росії, ми розуміємо, що чим швидше ми виб'ємо звідси російську армію, чим швидше ми знищимо їх фізично, тому що, наприклад, ця героїчна оборона Бахмута, вона до чого привела? Що ті сили, які Путін міг кинути в атаку якійсь іншій частині України, вони зав'язані навколо Бахмута, і переважно всі тут загинули. Тут вибити їхній наступальний потенціал, тут на цій, звичайно, це дуже важко дається, ви маєте всі розуміти, що кожен день, кожен бій в боях за Бахмута ми платимо величезну ціну.
Тому що якщо ми кажемо, що ми знищили там 100 ворогів, і якщо навіть припускати, що різниця там 1 до 5 чи 1 до 8, то в той самий день десятки українців так теж гине за те, щоб відстояти нашу незалежність і свободу, і суспільство про це має пам'ятати і не забувати, що ця оборона, ця війна дається і Україні дуже великою ціною. Ми це розуміємо і працюємо, власне, пане Юрію, кожен на своєму фронті. Для Росії багато проблем, зокрема, ще одна проблема додалася, так як ми це розуміємо, з коментарів з російської сторони, бо Фінляндія вступила в НАТО. Про це далі з вами хочу поговорити в контексті, звичайно, України. Відтак, без перемоги у війні членство України в НАТО не матиме значення. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він додав, що позиція Альянсу щодо заявки України залишається незмінною і полягає в тому, що вона стане членом НАТО. А знаєте, пане Юрію, скільки себе позиція НАТО залишається незмінною. Україна стане членом блоку. Водночас ми всі маємо розуміти, що головний фокус зараз – гарантувати, що Україна переможе як суверенна, незалежна держава в Європі. Без перемоги України як незалежної держави питання про членство не матиме значення. Тому першим і найневідкладнішим кроком для союзників Києва є підтримка та подальше посилення військової, летальної, нелетальної та економічної підтримки України. Пане Юрію, знаєте, скільки я себе свідомо пам'ятаю, Україна завжди йде в НАТО. Звичайно, будемо спостерігати, як будуть далі розвиватися події, але можете ви на своєму досвіді відповісти так або ні. 31-ю стала Фінляндія країною-членом НАТО. Кажуть, що 32-ю буде, власне, Швеція, а 33-ю стане Україна. Чи так, чи ні? Ми це вирішимо на полі бою. На щастя, чи на жаль, в цій війні ми стоїмо одні, ми єдині платимо податок крові, і тільки перемога дозволить Україні існувати далі і рухатися, куди вона захоче. В НАТО, в Європейський Союз, будувати якісь альянси свої оборонні, наступальні. Бо треба розуміти, що після цієї війни ми не будемо просто країною в Європі. І не будемо просто найбільшою географічною країною в Європі, коли повернемо всі свої території. Ми будемо великою країною, регіональним лідером. Бо на зміну цієї імперської Росії має прийти хтось інший. І, очевидно, це буде Україна. І мені дуже сподобалася ця фраза «після перемоги». Бо в Україні роками говорили про мир і не пояснювали, в чому цей мир. Нам пояснювали, що Мінські угоди – це мир. Що визнання ДНР, ЛНР, визнання російських терористичних військ на території України – це мир. Що існування там церкви окупанта на території України – це мир. Що мова окупанта на території України – це мир. А зараз керівник НАТО чітко каже – здобудьте перемогу. Історію пишуть переможці і переможців не судять. Тому спочатку треба перемогти. Це наше ключове завдання. Вийти переможцем з цього двобою, знищити Росію – як в імперію, не шукати там добрих чи поганих русських, працювати з поневоленою Росією народами, тому що там є десятки націй, які століттями були окуповані Росією і які хочуть жити в своїй незалежній країні. І вони розуміють, що від долі цієї війни і від позиції України, зокрема, буде залежатиме, чи горді кавказькі народи, які століттями боролися проти російського імперіалізму, які не є слов'янами, які не є християнами, які не хочуть мати жодного стосунку до руського міра, чи самі буряти, які є буддистами, які живуть на величезній території розміром з Францією, які мають найбільші запаси прісної води, вони теж, напевно, що хотіли би жити за своїми правилами, за своїми звичаями, а не їхати так безумно вмирати в степах Донбасу. Тому від долі цієї війни залежить доля Європи, залежить доля Євразії. Від долі цієї війни залежить, зрештою, чи та третя тиха світова війна, яка триває в світі, чи вона пошириться далі, чи вона припиниться. Бо треба пам'ятати, що всі війни на території України переходили в світові війни. І в Першій світовій війні фронт рухався по Україні, і в Другій світовій війні фронт і ключові битви рухалися по Україні. І дуже важливо, щоб Третя світова війна, принаймні на цьому етапі, не почалася з України. Тому наша перемога в глобальному сенсі буде нести багато. Просто для себе треба розуміти, що ми будемо робити далі. Чи ми будемо рятувати якийсь новий режим
ліберальних імперців в Москві чи в Петербурзі, чи ми будемо допомагати поневоленим Росією народам здобувати свою незалежність, жити за своїми правами. Так само русські, вони ж, дивіться, вони живуть в країні, де в них немає своєї території. В Російській Федерації немає Росії. Там є різні автономні округи, там кожна національна меншина ніби має свої права, а ви не знайдете в Російській Федерації якоїсь автономії для русських. Вони самі себе загнали що в ту ситуацію, що і вони опинилися без країни. Тому, може, в результаті цієї війни і виникне якась малесенька країна під назвою Росія, де будуть жити русські, які будуть займатися своїми справами і не лізтимуть у справи своїх сусідів. Генсек НАТО Єнс Столтенберг привітав Фінляндію зі вступом до НАТО. Його пряма цитата, що сьогодні історичний день, сьогодні ми привітаємо Фінляндію як 31-го члена нашого альянсу. Це зробить Фінляндію більш захищеною, а НАТО сильніший. І також уже з'явилася відповідна реакція Кремля. Зокрема, речник Путіна Пісков сказав, що розширення НАТО змушує Росію вживати контрзаходи щодо забезпечення своєї безпеки. Він назвав вступ Фінляндії до НАТО черговим загостренням ситуації, а розширення альянсу зазіханням на безпеку Росії. Пане Юрію, враховуючи той момент, що у Фінляндії з Росією найбільша протяжність кордону 1300 кілометрів, чи можемо ми сказати, що архітектура, якщо так можна назвати, європейської безпеки змінилася, а геополітична позиція Росії підірвалася назавжди? Ну, про підірвалося назавжди ще рано говорити. Хоча треба пам'ятати, що коли Росія вступала в війну з Україною, вона була звичайним регіональним хуліганом. На жаль, перше Мінське перемир'я дало можливість Росії перекинути свої війська в Сирію і стати одним з геополітичних хуліганів, геополітичних гравців. Широкомасштабна війна знову Росію потрошки ставить на місце, і вона вже, як ця дуже хоче впливати на весь світ, і ми бачимо їхню брутальні їхні дії в Африці, в Сирії, в Лівії. Росія кругом пхає свого носа. Звичайно, після цієї військової поразки вона вже цього не зможе робити. І дивіться, яку бездарну треба вести політику, щоб Фінляндія, яка завжди була, яка після Другої світової війни була фактично залежна від Росії, яка була нейтральною, яка сповідувала цю ідею нейтральності, бачачи, що робить Росія, вступила в НАТО. І, звичайно, це перед Росією ставить багато проблем. Ну, наприклад, ту проблему, що є величезні території Фінляндії, окуповані Росією після Другої світової війни. Є багато фіно-угорських народів, які живуть в тій частині Росії, які тяжіють до цього фіно-угорського світу, які теж не є русскими, не є слав'янами, які себе завжди бачили в тій частині світу. І тому, звичайно, те, що Фінляндія стане країною НАТО, це ще стане точкою притягання до тих фінських народностей, які живуть в районі Ленінграда, Петропавловська, які займають величезну частину Росії, які теж якби позбавлені своїх прав, яких забрали право спілкуватися рідною мовою. Та сама Фінляндія, в якої, я вже казав сьогодні, забрала величезні території, просто Росія анексувала. Так як в Грузії анексувала, так як в Україні анексувала. В кінці Другої світової війни Росія таку саму історію мала з Фінляндією, коли Росія просто нахабно забрала Фінляндії території і зробила Фінляндію щось на кшталт нинішньої Білорусі. Країну, яка мала повністю узгоджувати свою зовнішню політику з Росією. Зараз Фінляндія стає незалежною країною. Вона, очевидно, стане лідером оцих думок опозиційних фіно-угорської частини Росії. І це ще приведе до серйозних викликів для Росії. Бо тут питання не тільки в тому, в існуванні 1300 кілометрів кордону, де, щоб ви розуміли, із одного і з іншого боку живуть фіни, карели. Це все близькі, братні фіно-угорські народи. І тут для Росії проблема не тільки в тому, що НАТО там з'явилося на порозі біля Петербурга, а проблема в тому, що ці карели і фіни, які теж століттями окуповані, теж все більше будуть дивитися в той бік. І коли в Росії будуть якісь тектонічні геополітичні зміни, я думаю, вони неодмінно скористаються спробою відновити свою незалежність і попрощатися з цим руським міром, в яких їх загнали насильницьки.
Якщо Швеція вступить до НАТО, як ви думаєте, яка буде тоді реакція Росії? Тому що, якщо проаналізувати, у 2022 році, коли Фінляндія і Швеція оголосили офіційно про те, що вони будуть вступати до НАТО, реакція Кремля, ну, зрозуміло, що вона була негативною, але не настільки категоричною. Це пояснюється, напевно, що тим, що Росія готувалася до війни проти України. А от зараз, чого очікувати? Тому що от там за останніми заявами, та як зазначають, що Москва буде посилювати свій військовий потенціал у західних і північно-західних регіонах у відповідь на приєднання Фінляндії до НАТО. В кінці російсько-української війни військовий потенціал Росії буде близький до нуля, і в світу буде тільки єдина проблема, як вирішити проблему наявності ядерної зброї в країні, яка буде знаходитися в хаосі, в розрусі. І ключовим завданням світу буде тихенько забрати в Росії ядерну зброю, щоб вона не могла, ну, це як мавпа з гранатою. Вона і зараз веде себе своїм ядерним статусом, як мавпа з гранатою. Тому це буде ключове питання. Знову ж таки, вертаючись до Швеції, це ж якими треба бути геополітичними невдахами, щоб нейтральну Швецію, яка теж багато років займала політику нейтралітету, загнати в НАТО. Очевидно, це збільшує спроможності НАТО. Очевидно, так званий північно-східний фланг НАТО. Це, до речі, дещо якби послабить тиск на балтійські країни. Раніше країни Балтії зазнавали постійної такої агресії політичної, інформаційної, економічної. Малесенькі балтійські країни – Латвія, Литва, Естонія – Росія постійно плани будувала, якби на них напасти, проводила зухвалі військово-воєнні навчання на території Білорусі. Пам'ятаємо цю мігрантську кризу, яку Росія свідомо спровокувала, щоб погіршити політичне життя в цих балтійських країнах. А зараз вся Балтика стане НАТО. Зараз Швеція приєднається, Фінляндія приєднається, Норвегія вже є членом НАТО. Тобто Балтійське море стане внутрішнім морем НАТО. Балтійським країнам, Латвії, Литві, Естонії, стане легше дихати і легше жити. Росія змушена буде якимось чином посилювати свої позиції, хоча вона приречена там, тому що в морі, де вона панувала, де, якщо ви пам'ятаєте, Росія постійно провокувала в авіаційному просторі, Росія постійно вела себе як хуліган у Балтійському морі, зараз вона якби позбавиться і того, звідки вона починала свою ходу в Європу. Бо згадайте, колись була азіатська країна, татарська, де були хани, а потім Петро І, який поїхав в Європу, захотів сказати, що це європейська країна, заставив побрити бороди боярам, поміняв прапор, взяв собі голландський прапор і завів моду бути Європою. Їм треба було тоді, якщо пригадаєте, прорубати вікно в Європу. Цим вікном в Європу, власне, було і вихід до Балтійського моря, щоб через Балтійське море, через мореплавство стати якби частиною, а Балтійське море таке було, Європейське море, де велася торгівля і так далі. От зараз сотні років вони прорубували вікно в Європу через Балтійське море, зараз вони його замуровують. Ну, це все показує, наскільки бездарно Росія веде свою зовнішню політику. Росія знову швидко стає виключно азіатською країною, не незалежною, тому що вона неминуче стане сателітом, вона вже стала сателітом Китаю, сировинним придатком Китаю. І Китай, як удав, вже там фактично Росію проковтнув. Просто для того, щоб це все зрозуміло остаточно, треба, щоб ці соки пустилися, і Росія зрозуміла, що зараз вже вони нічого не можуть без Китаю. Тобто вони платять Китаю данину, продаючи сировину енергетичну за копійки, за дешево, і купляють китайський ширпотреб. Якщо раніше росіяни могли їздити на європейських автомобілях, вони зараз мусять їздити на неякісних китайських. Якщо раніше користувалися айфонами і сучасними смартфонами, зараз мусять купувати Китай. І так в усьому. Тільки Китай продається за дорого, а купує за дешево. І от Росія не тільки втратить статус великої світової країни, не тільки перестала бути європейською країною. Тобто ментально ми, світ розуміє, що те, що називається Росією, не має жодного відношення до Європи. Це якась ракова пухлина, яка вкралася. І Європа, навіть якщо Росії вдасться вціліти, в чому я сумніваюся, то Європа буде відгороджуватися від Росії величезним таким ментальним і фізичним плотом, починаючи від Фінляндії зверху, закінчуючи Україною. І це пришвидшить до того, поява
нових членів НАТО присвячить до того, що та ідея, з якою ми багато років ходили, Балто-Чорноморського союзу, вона перекинеться і на скандинавські країни. Тобто і Фінляндія, і Швеція будуть зацікавлені брати участь в цьому великому оборонному союзі від Балтійського моря до Чорного моря, щоб не дати можливості Росії навіть подумати про можливість агресії в цей бік.